Міська влада визнає, зробити все, що заплановано, не виходить через низку об'єктивних причин. По-перше, будь-яка реконструкція повинна починатися з заміни комунікацій. Саме тому чи не половина літа пішла на заміну двох старих водогонів. Мер Покровська не приховує. Роботи виявились набагато більше, ніж розраховували. І продовжаться вони ще й наступного року. Перше – замінити комунікацію. Второе, что можно сделать в этом году, и самое главное, сделать проект, который бы нам позволил разбить парк на этапы и выполнять это каждый год. Хотя желание в начале года было сделать сразу. Почему? Потому что это место отдыха, досуга, люди там утром занимаются спортом, гуляют с детьми, просто отдыхают. Это было бы и украшением, и действительно таким местом, там, где можно провести любое мероприятие, там, где можно отдохнуть, там, где люди чувствовали себя комфортно. На реконструкцію парку «Ювілейний» планувалося витратити 7 мільйонів гривень, які отримало місто з депозиту в Державному банку. Наступного року капітальні роботи з заміни комунікацій продовжать. Можливо, почнеться чистка ставків і облагородження берегової лінії. Більш-менш підтримувати парк в чистоті нині допомагають працівники управління міського господарства. Що стосується комунального підприємства «Парк культури та відпочинку» в цілому, то воно стало таким собі фантомом. Не маючи ні керівника, який кудись подівся півроку тому, ні працівників, жодної діяльності воно вести не може. Як юридичне лицо, комунальне підприємство «Парк», воно існує. В настоящий момент руководителя на ньому немає, підприємство свою господарську діяльність не веде, имеется задолженість по заработной плате, те люди, которые рассчитали, штата нет, задолженность по заработной плате, большая задолженность по коммунальным услугам, это за 2015 год. И имущество находится в налоговом залоге. Найближчим часом відділ культури оголосить конкурс на заміщення вакантної посади директора підприємства. Поки ж у всіх його підрозділах немає ні електрики, ні води та теплопостачання, яке відімкнули за борги. Щоправда, на День міста світло планують підключити, аби в парку провести кілька заходів. А от основна концертно-розважальна програма пройде вже, так би мовити, традиційно на бульварі Андрющенка. На наше прохання мер озвучив імена знаменитостей, яких планують запросити. Могу сказать, у нас уже есть договоренности с группой ТИК, с Натальей Валевской. Ведущий будет у нас и, кстати, программа будет «Караоке на Майдане». То есть у нас дневная программа будет, кстати, он же будет и ведущий праздника. Крім цього, покровчан та гости міста розважатиме гурт «Дзідзьо». А ще мер пообіцяв, що центр Покровська буде не єдиним місцем, де городяни зможуть відпочити. У різних точках міста проведуть різноманітні заходи для різних вікових категорій.